Наріман Аметов, якого окупанти катували струмом, відкрив новий етап боротьби за правду. Про це заявив муфтій мусульман Криму Гайдер Рустемов. Він звернувся до усіх глав релігійних організацій України, заявивши, що безчинства російської окупаційної влади складно осягнути сучасній людині. Наріман Аметов своєю заявою оголив меч слова у боротьбі із сучасним тираном російської окупаційної влади в Криму. По суті, він відкрив новий етап боротьби. І це справжня боротьба за правду, істину, віру. Резолюції та глибоке занепокоєння від ООН та ОБСЄ, на жаль, залишаються малоефективними. Це не просто тривожний дзвіночок, що міжнародне співтовариство запізнилося з відправкою моніторингової місії до Криму, а ядерна бомба, яка свідчить про це. Наріман Аметов публічно розповів про тортури, які пережив після викрадення 17 грудня. Його вивезли до підвалу у Сімферополі, принижували та ображали. За відмову свідчити на поліграфі та прохання викликати адвоката до його голови під'єднали дроти та пустили струм. Окупантів цікавили питання відносин Аметова з українською владою та спецслужбами. Це тривало протягом 1,5 години. Потім дали текст, який Наріману необхідно було озвучити перед відеокамерою. За словами Нарімана, його змушували підписати документи та обмовити себе. Силовики вимагали мовчати про тортури, погрожуючи викраденням та убивством.